Наступний вірш називається «Ісус у таких випадках воскресав». Вона перераховує птахів на гілках. Птахи дивляться у вікна, мов би причани. Всі їхні галасливі родини рухаються в бік хопських монастирів, маючи при собі лише запаси своєї віри, котра заважає їм летіти в розрідженому повітрі. Вона їх усіх перераховує, звіряючи записи та спостереження, роблячи правки в своєму нотатнику. Цей великий перепис птахів, що залишають нас, їй буде чим зайнятися, даючи собі раду з усім цим пір'ям, що забивається між сторінок. Це ще не зима, це ще не та пора, коли слід загортатись у тишу і запалене листя, коли слід тримати горло в теплі, ніби музичний інструмент. Ще будинки, наповнені світлом, наче пляшки водою. А вона перераховує їх, не вміючи ні з ким домовитись, не вміючи нікого ні в чому переконати. Тому що жоден із нас не надається до переконання. Ми лише стоїмо під осіннім небом і ловимо листя на хитру наживку. І він теж не надається до переконання, не береже своє горло. Вона навіть готова померти, аби нарешті з ним домовитись. І готова потім воскреснути, аби добити його по-справжньому.